Ой, тільки в Чернівцях. Давайте зайдемо і подивимось, чим тут торгують. Так, це перший зал. Жіночий одяг. Ціни, дивіться. Самі. Такий светр гарний, м'якусінький, 899 гривень. Дивіться, які світерочки. 829. Ну, м'якесенька. 659, верхній одяг. Така курточка коштує 3199. Та стоїть 1499. Ну така, нічого собі так. Такий огляд швидкий. Зараз знижка 629. Коштує. Шарфи. О, яка яскрава. Так, такий светер коштує 459. Ось така курточка коштує 1799. Дитячий одяг. Давайте подивимося, скільки. 729 гривень такий світерок. Так. Зараз знижка. Ой, стоїла 1049. Піжами. Такі гарнесенькі, дивіться. 759. Така ще манюня. 929. Приходьте, купляйте. Це що вам потрібно. На любий смак.